Не знімай. Чому? Будь ласка, не треба. А чому? Не знімайте, я вас прошу. А чому? Я розумію. Не знімайте, будь ласка. Але чому? Що, а що відбувається? Можете хоч сидіти? За чого ви тут? Януковича того знімати тепер не дають. А ви не знаєте, що відбувається? Зносять барикади, я правильно зрозумів? Правильно, зносять. Подивіться, хто тут канал стоїть. Його ж ви зікрали повністю, ті, хто тут охороняли. Сиділи, вони охороняли, а він же ж розкорочений повністю. Розікрали КамАЗ, так? Звичайно, навіть двигун зняли з цих шасів, всі що хочуть познімали. А чий КамАЗ? Це ж був колись, він, це ж був оцей, водомет. А, то це був водомет, це, так? Ну, бо машина була. Подивіться, що з нею залишилося. І це сиділи оті охоронці, нібито вони сиділи тут. Це ж вони ж тут все розкручуються. Це вже публіка така тут сидить, що вони тут прижилися вже. На то ви вважаєте, це нормально, що? Абсолютно нормально, так що це зноситься. А хто проти? Ну, запитайте їх оці. А чому це раптом? Бо ви знімаєте, як спілкуються люди. А що ж тут такого? Що ж тут такого? Давайте я до вас, а хто ви? Ви будете з кимось розмовляти, я буду знімати. Ну та це ж не просто так розмова, правильно? Це розмова в центрі на Хрещатику. Та не важливо, де ця розмова. Ну для мене це важливо, я, наприклад, чого? Киянка. Я не розумію, що тут відбувається. Так ви, може, будете лізти до всіх? Чи це до всіх? На вулиці, де... Ну, може, прокоментуйте тоді, так ви, нема питань, прокоментуйте, що відбувається. Це буде нормально з вашого боку. Бачите, люди, тут вони ще деякі питання. Скажіть, будь ласка, а зараз приїхати, я тут буду їм вже. Я просто людина. Дуже добре, що ви просто людина. А що, це має значення? Знімаєте, це. Ну як це, чому? Ну а чого ви знімаєте, як люди спілкуються? А що, ви приховуєте щось чи що? То ли ви глупа людина, то ли ви щось не розумієте.